Доброго вечора, Геннадій Петровичу. Дякую за можливість спілкуватися в нашій студії і від свого імені, і від імені наших глядачів. Добрий вечір. Спочатку почну з даних, які сьогодні станом на ранок. Я маю сказати, що ми виходимо в запису, тому вони можуть змінитися до того моменту, коли наша програма буде виходити. Але, на жаль, тенденція така, що вони не міняються і буває навіть гірше, ніж сьогодні, але все-таки. Незаконні збройні формування минулої доби 10 разів порушили режим припинення вогню на Донбасі, повідомляє про це прес-центр штабу об'єднаних сил. Повідомляють про те, якою саме зброєю обстрілювали позиції наших бійців. І головне, на чому я хотіла заакцентуватися, йдеться про те, що четверо наших хлопців отримали поранення і потребують медичної допомоги. Вони отримали осколкові поранення, так зазначається у повідомленні. Геннадій Петрович, з самого початку війни ви були тим лікарем, який очолює той заклад, куди приходили хлопці із пораненнями з війни. Я не медик, але мені все-таки здається, що, ну, скажімо, там якісь побутові травми, вони радикально відрізняються від поранень, які можна отримати внаслідок обстрілів. І доводилося стикатися, очевидно, з якимись новими для вас речами. А ще до того, як наша програма почалася, поки налаштовували звук, техніку, світло, ми з вами багато говорили про психологічні травми бійців. Виявляється, що вони заживають куди довше, ніж фізичні. Сьогодні госпіталь продовжує працювати в тому ж режимі, якому він почав свою роботу в 2014 році? Ну, дуже цікаве питання, і воно наскільки об'ємне, воно, мабуть, може зайняти не одну годину розмови і історичного екскурсу, і медичної, і психологічних аспектів. Але ж дійсно, ви правильно замітили, життя відрізняється, і травми відрізняються, і хвороби відрізняються від мирного життя і військового життя, особливо під час війни. Ці цифри, які ви тільки що зачитали, на превеликий жаль, мій день починається з цієї аналітики. Другим, скажімо так, пулом у мене йде зв'язок з тими чи іншими підрозділами, які ми куруємо, і вже під кінець дня з тими пораненнями, які знаходяться або в госпіталі, або в нашому, або в лікарні Мечнікова, або з іншою інформацією через волонтерів чи від них особисто. І на превеликий мій жаль, війна продовжується, вона триває і тримає нас всіх в тонусі. Мабуть, на щастя, я навіть не знаю, як коментувати, що тільки нас. Бо якщо глянути в суспільство, вийти на вулицю, ну, крім, скажімо так, проблем масок ковіда, ну, ми нічого, ну, навіть наступне буде ще цікаво вибори, трошки бруду, ну, не цікавить. Але дійсно я підтверджую, що тільки за останній період, за останній тиждень ми хоронили свого захисника, який отримав бойову травму, міна, підрив, притом на тій території, де ніколи не було мін. Це я говорю з певністю, тому що я знаю, про що я говорю. І зрозуміло, що з 2014 року ми перепрофілювали свій заклад з простої лікарні, з простої соматичної, там, хірургічної лікарні мирної, військовий шпиталь для поранених. І вже як наслідок ми вимушені, і як за нагальної потреби, відкрили напрям психологічної реабілітації. Розуміючи, що не все лікується лікарем, медичною сестрою, потрібна і психолог, і сім'я, і суспільство, і соціальні працівники. І ми, ну, на протязі цього року намагаємося інтегрувати ці всі знання, наше бачення, наші бажання. Ну, на превеликий жаль, останній рік все це наше бажання не підкріплено ні ресурсами,
нерозумінням, ну, небаченням системного підходу. Ви зараз сказали, що це дійсно так, про це говорить статистика, що тема війни відсунулася на другий, подекуди третій план. Людей цікавить, як в ефірі не зауважили, тема ковід, питання безробіття, тобто якісь фінансові аспекти, і потім уже тільки війна. Важко звинувачувати людей, тому що, ну, як вам сказати, диктує буденність, якісь там питання, які треба вирішувати, і вони вирішуються, але про війну все одно пам'ятають. Я бачу, що волонтери продовжують працювати, і є ті, хто, ну, продовжує допомагати нашій армії за необхідності. Тут швидше інше питання мене цікавить. Не може, не має права забувати про своїх вояків держава, тому що вони захищають державу, держава мусить логічно захищати їх. Ви сказали вже, що немає фінансової можливості так працювати, як хотіли би. Завжди так кажуть головні лікарі про лікарні. Ясна річ, що завжди хочеться краще обладнання, більше медикаментів, більше безкоштовних послуг і так далі. Але якщо говорити в тенденції, ну, фінансовій, скажімо, там минулого року було стільки-то, тепер стільки-то, заплановано стільки-то, то якщо тут аналізувати, наскільки ви помітні для держави, а коли я кажу про вас, то я кажу і про наших бійців. Ну, дуже гарне питання. Воно теж має дві, скажімо так, складові. Перше – це фінансово-економічна, і друге, ну, якби політична складова. Стосовно коштів, яких не вистачає, це нормальне явище, тому що людина, якої не вистачає коштів, вона не розвивається, самодостатня. Медицина потребує нових ресурсів, нових вкладень і нових технологій. Разом з тим, на превеликий жаль, ми зайшли в госпіталі, я не буду говорити за всю систему охорони, система госпіталів зайшла в другу хвилю реформування. Абсолютно не, як на мою точки зору, не підготовленою, не забезпечена не ресурсами, не лікарями. Чому? Тому що в країні, де йде війна, ставити в один ряд, ну, рядову лікарню і госпіталі, які лікують бійців, це наш захист. Ну, тобто це неправильно. І ми про це говоримо, говорили і будемо говорити, і звертались до депутатів, до обласної ради нас підтримують, і на міністерських нарадах, і в НСЗУ я, ну, писали ці всі. Але ж є запит, не знаю з ким, що залишити госпіталя так, як воно є, фінансування НСЗУ. До речі, фінансування, якщо взяти НСЗУ, ми прийшли одним із саме підготованих серед госпіталів України. Тому що ми працюємо, ми працювали на перспективу, ми працювали на лікування, ми на реабілітацію, на паліативну, на психологічну допомогу. По великому рахунку, щоб сказати, що ми не готові до реформи, ми готові. Не готові до цієї реформи пацієнти. Вони, для них не зрозуміло. Є закон України про статус ветеранів, чому він не виконується в повному обсязі, де прописано безкоштовне обстеження, лікування, диспансеризація. Це закон України. І вони тепер не розуміють, чого він має, щоб попасти на лікування, куди з якісь проходити шляхи і вислуховувати, що в нього є лікування тільки одної патології по контракту НСЗУ, що він все інше не може лікуватися. Ну, це складно. І за щось він має заплатити. Як? Йому зрозуміти, що він має за щось заплатити. А нам же ж міністерство пропонує, вводьте платні послуги, вводьте, ну, то й обмежуйте там лікування, або мають відмінити закони про статус і нас, як, або сказати, що все не буде платно, ну, не все буде безкоштовно, будь готові, заплатіть. Нам, до речі, ну, в області пощастило в тому самому випадку. У нас є розуміння з нинішнім там депутатським корпусом обласної ради, з минулим керівництвом обласної державної адміністрації. Ну, тобто, де ми заложили обласні програми, які перекриваються, ну, недолік. Це, то ці обласні програми стосуються не тільки шпиталя, це стосується і обласної лікарні, і онкодиспансеру, і кардіоцентра, і центру СНІДу, і гепатитів. Ці, ну, ми змогли компенсувати, завдячуючи співпраці, розумінню
певні, ну, з 2014-15 року до 2019 року. А як буде розуміння далі? Як буде далі, на сьогоднішній день немає, мабуть, вперше за свою медичну кар'єру, я не можу сказати, як буде далі, що мені говорить, крім слова «оптимізуйте, скорочуйтесь», зрозумілого рішення я не чую. Як можна скоротити і так те, що працює, ну, на повернення? Просто ми вже мали такий прецедент в 2013-2012 році, коли шпиталі були, фінансувалися десь по остаточному принципу, але ж вони фінансувалися, була підтримка. Але ж тоді шпиталь працював з іншою категорією людей. Коли сталася війна, ми єдині в система, яка готова була прийняти. Ми цивільний госпіталь через себе пропустили близько 8 тисяч пацієнтів молодих. Ви собі зробите, сума, ну, цифра колосальна. Не просто пропустили, а повернули до життя, повернули, ну, до допомогу. І це вернули на захист батьківщини, ну, 90%. Ті чи інші мірі. Я зведу до суті все сказане вами за останніх, попробую принаймні, за останні 5 хвилин. Спочатку держава хлопцям сказала, ви захищаєте нас, ви повертаєтесь додому, ви отримуєте безкоштовне лікування, ви отримуєте землю, ви отримуєте психологічний супровід, соціальний супровід в частині безкоштовного проїзду, можливості відпочивати і реабілітуватись навчання. Для вас і для ваших родин, ви отримуєте навчання. А сьогодні держава каже, безкоштовно лікуватись ви більше не зможете. Безкоштовно можна вирізати тільки апендицит. Ну, наприклад, так? Да. І таке інше, таке інше. Тобто, виходить, що держава не дотримала слова. Ну, я не можу відповідати за всю державу. Вона не виконує взятих на себе зобов'язань. Тим самим, ну, підриваючи певну обороноздатність країни. Ви розумієте, це не просто бійці, це не просто учасники АТО, ну, це не просто люди, це резерв, який готовий буде захистити батьківщину в будь-який момент. І тепер, так, да, є, звісно, люди, які не вірять, зневірилися. І якщо, не дай Бог, що стане, ну, який відсоток людей, які вернуться, ну, підуть, я не знаю. Ну, ті, які не стояли в черзі за землею, ну, умовно, за пільгами, ті підуть за орденами. Це, ну, є відсоток. А ті, які, ну, є воїни і є солдати. От є солдати, яких, ну, ви призвали військомат, піймали десь, сказали, і він собі пішов. А є воїн, який не просто, ну, прийшов добровольно, він... І ви, коли я вам говорю дві градації, ви перед очима можете людей, яких з наших спільного круга, поділити. І вони зараз готові будуть піти. Але для того, щоб вони пішли, вони мають бути здорові. Вони мають бути психологічно здорові, вони мають бути фізично здорові і морально. Мабуть, вірити в те, що вони роблять, правда ж? Вірити, по крайній мірі, на те коло, ну, що його є лікар, який його, ну, надасть допомогу. Є лікар, якщо, не дай Бог, з ним що станеться, буде опікуватися його сім'єю, це теж важливо. Ну, а вже потім інше, там, ну, там соціальні виплати і таке, і таке, і таке. Свого часу ви стали платформою для проведення всеукраїнського заходу на базі вашого госпіталю, де обговорювалося, як надавати хлопцям психологічну допомогу. Тому що наша країна не мала такого досвіду. Ну, тобто, був Афган, але тоді якось не дуже багато говорили про... Тоді, в принципі, говорити про психологічну допомогу будь-кому, якби це було не прийнято так, не розповсюджено, не поширено. Тому Афган пройшов якось повз цю тему. Але коли з'явилася нова проблема в Україні, ви були одним із перших, хто, ну, на такому державному рівні підняв тему необхідності надавати психологічну допомогу. І от те, що вона працює зараз у вас, я це знаю. Я знаю, що працюють із хлопцями, із їх близькими, працюють із лікарями, які працюють із хлопцями, тому що це особлива категорія, треба розуміти, як спілкуватися, як повідомляти там ті чи інші новини і таке інше. Але чи вдалося це іншим шпиталям, можливо, лікарням, які займаються ветеранами АТО? От після тієї зустрічі ще були подібні такого ж рівня всеукраїнського? Ні, такого рівня вже не було. Були локальні наради і були, грубо, мастер-класи.
хто хотів із госпіталів, вони приїжджали додатково, ну, і ми виїздили. В принципі, по нашій системі працюють декілька потужних госпіталів в Україні. Тобто, це ж, я хочу сказати, це система, це не тільки закінчується територією шпиталя, це і робота з волонтерами, це робота з сім'ями, це робота з владою, військоматами, це робота з багатьма структурами. Один лікар не може допомогти, один психолог не зможе допомогти, один соцпрацівник не зможе допомогти. І от, в принципі, наш досвід, вони модифікували, підбудовували під свої регіональні рівні. Ну, наприклад, Кременчуг, ближні, Черкаси, Вінниця. Багато од нас перейняли, працюють Івано-Франківсько-Коломийський госпіталь, Циблі. Багато що з нашої методики постійно навчається. В минулому госпіталь для афганців «Лісова пісня», теж вони зараз створюють центр ментального здоров'я з пріоритетом для психологічної допомоги, з урахуванням оцих всіх наших напрацювань і запрошень. До речі, у нас запрацювало дві кафедри ціленаправлені, п'ять кафедр Донецького медичного університету, так? Дві ціленаправлені кафедри, які займаються. Кафедра психіології, наркології, психіатрії, де наші психологи є викладачами, і кафедра фізичної реабілітації, повноцінна кафедра з тренажерами, де весь розглядається, весь комплекс цей психологічний. Це вже наука, вже виходить другий підручник для студентів медичних вузів, де я є співавтором, в тому числі, де досвід вже описаний і буде впровадження практичний. Він досить такий серйозний під редакцією професора Сокрута. Але ж ми відкриті до... Ми допомагаємо і нашим районним психологам, і лікарям, тобто 7/24. На превеликий жаль, те, що я вам описав, вимагає досить серйозної ресурсної підтримки. Воно не може бути і має бути хоча б політичної, людської, зрозуміло, фінанс. Не може психолог працювати на 5-7 тисяч з травмою, з бідою. Одна сесія у людини, яка приватним займається лікуванням, наскільки я знаю, сьогодні коштує близько 400 гривень. Одна сесія. Скільки отримує таких сесій пацієнт госпіталю? Все це індивідуально, але щоб ви розуміли, у нас відпрацьована, затверджена на державному рівні, і ми керуємося, програма 18 днів, яка була запропонована, в тому числі ми входили в робочу групу при Мінветеранів, при Мінсоцполітики, програма психологічної реабілітації. В нас 18 днів. Мабуть, ми один із закладів України, які маємо ліцензію на надання цієї психологічної допомоги через органи соціального захисту, соціальної політики. Тобто ми виходимо на тендер, в нас відібрали, у нас комісія, що всі наші супервізії, методики працюють, вони відповідають стандартам. Тому індивідуально, деякого менше 5-6, це в середньому сесії. І на превеликий жаль, як на мене, то є у нас бійці, які вже на протязі 3-4 років продовжують ці сесії, але ж, скажімо так, в стінах госпіталю, з тими психологами, зрозуміло, безкоштовно. І вони приходять на протязі цих років раз в тиждень, раз в місяць, коли з дружиною, коли з дітьми. Тобто ми не кидаємо, ми не відмовляємося. До речі, у нас є, дякуючи співпраці з обласною державною адміністрацією, той час і з міським головою, у нас підписаний меморандум, де вони нам допомагають, міська рада Андрій Павлович, і вони нам, є меморандум про співпрацю, де вони нам дали в допомогу і оплачують психологів для міста Кропивницьке. Угу. Безпосередньо. Своїх хлопців вони лікують? Так, вони знаходяться на базі шпиталю, вони працюють з ними. Це розумно і логічно, кожна територія дбає про своїх хлопців. Це наше обласне ноу-хау, працює і не потребує жодних великих ресурсів. Такі ж речі можуть робити і інші території, правда? Ми пропонували це в міських
інших радах. Ми пропонували це в районних радах. Ну, ви розумієте, ну... Геннадій Петрович, може, от дивіться, навіть самі бійці часто не розуміють, що їм ця допомога потрібна. Точніше, вони розуміють, що вони, ну, їм потрібна допомога. А що саме такого змісту? Вони не хочуть це приймати, вони іноді соромляться про це сказати. Можливо, не розуміє цього належним чином і, ну, скажімо, влада, чи ті, хто повинен би подбати про хлопців. Давайте тоді більше розкажемо, що таке цей посттравматичний синдром і до яких змін він може призвести в особистості? Ну, з вашого дозволу я не буду, тому що тут дуже багато медичних термінів. Тому що, повірте мені на слово, допомога, він на війні буває 2-3 місяці, одну ротацію. А жити йому з цим пораненням, з цим травмою, з цим стресом – все життя. Тобто, фактично, це така ж сама травма, як фізична, тільки ментальна? Ми їх не відділяємо. Тому що, як правило, за фізичною травмою йде ментальна. І ми бачимо багато випадків, коли за ментальною травмою йде фізична, анатомічна патологія. Ну, наприклад, багато ментальних травм тягнуть за собою захворювання. Гіпертонія, інфаркт, ну, гіпертонічна хвороба, інфаркт, виразки, онкопатології. Це все, скажімо так, один ланцюг. Оці всі складові. Тому когось агітувати, що це потрібно, ну, це як культура. Як помити руки, як носити маски. Ну, тобто це як люди мають до цього дійти. Але ж не наша мета нагнітати ситуацію і говорити. Наш один із самих головних принципів було таке, що психологічна допомога і супровід потребує тишини, тиші. Тому що неможливо давати допомогу людині, коли вокруг нього ажіотаж, преса, ну, вибачте, що там засоби масової інформації, там вокруг нього сім'ї, це неправильно. Коли волонтер, ми навіть б'ємо по рукам деяким волонтерам, громадським діячам і влади, коли вони шум піднімають. Ви дали сигнал, ми далі все. Не треба це все ходить по підворами, розказують, бай біда там. Ну, це все потребує тишини. Це, ну, це наша така позиція. І тому, якщо ви зробили нам в певний час, скажімо, докір, що про це ви мало говорите, про це ви, ну, немає засобів інформації, про це мало, це все, ми прийшли до висновку, що в деяких випадках це шкодить. Це шкодить. Але ж ми точечно б'ємо через волонтерів, через побратимів, через людей, які в нас були в закладі. В нас, повірте, я з кожним маю розмову і говорю, скільки в тебе хлопців? Ти ж лідер, хто у вас лідер? Що він робить? П'є. А чого він п'є вдома? Привозь сюди. Ми можемо допомогти. Але ж це ж не йде там виступ по телебаченню. Там. Ну, і багатьох у нас є такі точечні як методи, як наших психологів, ну, де нікого немає. Систематичний обзвін або хлопцю, або його дружині, ну тих, яких попадає в полі. Тобто це працює інакше, це працює не з трибуни. Це не з трибуни, і воно неправильно, якщо виходять із трибуни там, і таке інше. Ну, ну, якщо порівняти, то ми, скоріше, по-військовому, ми навіть не розвідка, ми контррозвідка. Ну, це розвідка йде боєм, може, там, а ми бачимо, ми маємо всередині виявити цю проблему і допомогти. І якщо ми будемо це піаритися, розказувати, які ми там... Хороші, гарні. Ми будемо це говорити, але в колі. Де потрібно. Де потрібно. Головне, результати, на превеликий жаль, вони ще трошки назміщаються в негативні, в зв'язку з тим, що нема фінансування. Але ж, якщо повернутися ретроспективно, то у нас працював, ну, центр, перший відкрився в Україні за підтримки Сергія Анатолійовича Кузьменка із фінансуванням. У нас були штати психологи. У нас по ПОПу були саме менша кількість сам, ну, суїцидів серед військових. У нас був високий відсоток поступлення в вузи. У нас отримання землі, бізнеса. Якщо ми це ж відсліджуємо. Більшість депутатів були ватошники, багато хто пішли, ну, ветерани. Люди продовжують жити повноцінно. Вони продовжують жити і вони нам допомагають. Ну, тобто в тим чи іншим. Багато повернулися на службу, на війну. До речі, вчора вийшли там, ну, цих днях 42-й батальйон, то первим там, багатьох хто з ним позвонили. Ми вдома, Геннадій Петрович, зараз будемо, у нас є питання, проблеми, ми як до вас попасти, Геннадій, що у вас з ковідом, ну і таке інше. Ну, тобто це довіра.
І вони про це не можна таке, ну, якби, що тут афішувати. Хотіла поговорити про вас на війні, тому що ви маєте за своїми плечима низку виїздів, ви працювали не тільки в госпіталі, а ще й хлопцям там допомагали на сході. І мені цікава ваша думка про те, як влаштоване медичне обслуговування хлопців там, тому що ну, є якісь дуже прості речі, побутові, я не знаю, зуб болить, чи ну, там, не знаю, температура або ще щось. Ну, тут теж є дві системи. Це зовнішня наша медична, цивільна, і їхня внутрішня, яку вони до себе особливо не пускають. Угу. Ну, тобто, в них свої регламенти, закони, порядки і таке інше. Скажу так, дуже багато зробили в медичну систему, організацію від ліків і роблять, продовжують до транспорту волонтери. Волонтери, ветерани, які вже відвоювали, які допомагають, притом і закордонні, і це дуже багато. Тому що починаючи з 2014 року з виїздів і роботи там на ротаціях офіційно, ну, проходження в служби в ООС, які ми теж були, то тільки поєднання цих систем на той час дозволило вижити. Це коли були переповнені військові шпиталі, привозили до нас. Якщо були переповнені там польові госпіталі, волонтери забирали до нас. Це взаємодія. На превеликий жаль, зараз воно таке втратилось. Чому? Тому що я вважаю, отримувати відновлення і реабілітацію бійцю після будь-якої травми, поранення краще вдома. Краще коло сім'ї, краще в тих стінах, де вони живуть, де вони їм допоможуть, де до них відносяться. Ну, ми бачимо випадки, коли до нас попадають на пізніх стадіях, і вже дуже складно, ми допомагаємо. А система, ну, вона бюрократична, медична, ну, військова. Тобто формуляри, запити, там, ну, виписки. Краще, коли вони працюють напряму з нами, і ми допомагаємо. Чому корисно? Моя людина зовні. У нас є підписаний меморандум з військовими частинами. Ми не шарлатани, ми під'їжджаємо, представляємо. Ну, ми знаємо, вони нас просять, вони відбирають пацієнтів, яких їм треба проконсультувати. Від психологічної допомоги до, там, ну, скажімо так, дошкірних захворювань. Для стоматолога вони відбирають по-іншому, там працюють певні, другий інший напрямок волонтерів. Ну, тобто, і ми приїжджаємо, і я працював і працюю в першу чергу з пацієнтами, другу, я людина свіжим поглядом, який може підсказати, допомогти, десь підключити волонтерів і докомплектувати, чого немає. Ну, наприклад, якщо даються медикаментів, на яких вистачає на місяць, ну, по рознарядки. А простуди, як ви кажете, застуди, поранення. І тому, до речі, велике, скажімо так, слова вдячності і нашим закордонним волонтерам. Є Богдан Поварчук, який в нас в компасі офіційно, він по запиту, і там діаспора допомагає. І тут Вадим Нікітін, який під збирає, і багато хто там, Наталя Міщенко, тут кожному низький поклін, уклін, тому що, але ж в більшості деяких моментах ми стали таким, як розподільче. Ну, наприклад, в мене є щось, отримую, я дзвоню там тому, бо кожен опікується, кажу, готов поділитися, моїм не треба, або ті приїжджають, там, що є, ну, і це все працює, незважаючи на цю бюрократію. Але ж коли свіжа людина приїжджає, допомагає і взамін нічого не вимагає і не під власне, можна просто поговорити ніч коло каміна чи коло вогнища, а що там в Кропивницькому робиться, а як там, що там, а як каштан цвіте, а що там депутати чудять, то це якось би воно трошки є психологічно. І теж лікує. Теж лікує, так. Геннадій Петрович, про госпіталі, про ковід. Шпиталь, який ви очолюєте, не був винесений в категорію тих, які є опорним закладом для боротьби, а відтак не отримував відповідно там фінансування або забезпечення тими матеріально-технічними речами, які отримували інші.
Як ви за таких обставин працюєте і як ви почуваєтеся? Тому що, ну, я знаю, що кожна лікарня потребувала і захисту персонального медика, тому що люди на початку приїздили і не знали ні лікар, ні пацієнт, чи він з ковідом приїхав, чи без, і так далі. Тому чи не було у вас ідеї десь виносити в публічну площину, чи звертатись там так само до тих же депутатів, аби все-таки вас і вас теж помітили в цій історії? Ну, я б розділив би це питання ваше, ну, це на слуху, як би, хайпово, ну, на хайпі. Ну, так сталося, що ми, як на передовій, госпіталь практично, мабуть, один із перших закладів, який на собі відчув, що таке ковід. Починаючи з березня, початку березня місяця, коли закрили всі кордони, і ми не знали, що таке ковід, і взагалі в державі не було тестів на ковід. До нас поїхали хлопці. Хто в державі таке, масок хлопці? Не було. Заробітчани, які були в Італії, в Іспанії, ну, тобто дальнобійники в Польщі. Їх один там за дві неділі всіх відправили. Всі вони прийшли до нас, ну, якби, ну, лікуватися з певними симптомами. І ми, незважаючи на те, що консультації інфекціоністів, терапевтів, КТ, МРТ, ми отримали практично перший удар на себе, першу лінію. І, на превеликий жаль, ми були не готові, тому що в країні не було ні захисту, нічого. Але ж тільки наполегливість моя, колективу, ми змогли втиснутися в цю першу лінію обстеження ковід і все-таки підтвердили моїх пацієнтів, які просто вважалися з пневмонією. Угу. До речі, деяких із них ми встигли вилікувати від ковід. Ну, вже. Але ж були і пацієнти, і були і лікарі, ну, які в початку квітня мали захворювання. Хоча перші пацієнти 14-15 квітня вже, березня, мали, ну, підозри на ковід, незважаючи, що протиепідеміологічні заходи, засоби, ну, всі доступні методи були у нас наявні. Тому ми отримали перший такий холодний душ. Ми десь в якійсь мірі суспільний санжари ми на собі відчули, коли на нас так трошки навіть колеги і там, ну, жахалися, і навіть атошники, ну, пальцями покали, що ж це ви так, ну, що ж ви такі. Я говорю, хлопці, ну, ми що, ви ж приїхали. Не я за кордон їздив відпочивати, не лікарі мої там, вибачте, ну, прилітали з Куршавеля, ну, і завезли вам. Ну, це біда і епідемія. Але ж ці всі заходи ми змогли згрупуватись. До речі, я щиро вдячний своєму колективу за розуміння. І ми обстежили, і ми побороли. Ми всі включилися, всі заходи і по міжнародних стандартах. До речі, хочу акцентувати, нас спасло, це моя теза, моє глибоке переконання, що ковід нас настиг нашу країну в початку реформування. Якщо б вони нас би настиг в етапі формування, до якої моделі ми йдемо, ви подивіться, що було в Італії, в Іспанії, в Америці, в Англії. Ми йдемо до тих модель, де пацієнтів ложили в коридорах на стадіоні квадратно-гніздовим методом. У нас ще ліжковий фонд збережений, нас, ну, який не вспіли закрити. І ми першу хвилю утримали. Ну, вона, очевидно, буде не остання. Не остання, але ж людям треба. Ну, мої прогнози песимістичні. Песимістичні по той самій причині, що нічого не помінялося, крім розуміння, перша, друга, третя хвиля чи лінія госпітальних баз. Ми до сих пор, якби, до речі, хотів би подякувати фонду Петра Порошенка, який нам допоміг стандартними сертифікованими наборами, ми отримали захист. Де засоби, ну, після особистого звернення, ми жодного фінансування не отримали додатково на ковід, незважаючи на те, що ми з ним працювали. У мене зараз є переписка, про що ви кажете, кричав я чи не кричав, я кричу, що ми пролікували, ми подали дані, ми подали в громадське здоров'я, в наші служби. Ну, ви маєте нам оплатити цей пакет ковіду до сьогоднішнього дня. Нам НЦЗУ не оплачує цей ковід. Хоча ми навіть в постанові Кабміна на другу хвилю.
Тобто не можна так поступати з медичними працівниками, колегами. Ну, якщо зараз прийде друга, третя хвиля, скільки людей захоче працювати? Ну, таке риторичне питання, його немає відповіді. Мабуть, всі захочуть працювати. Тому стосовно коміта, да, це все серйозно, да, треба дотримуватися всіх правил, всіх стандартів. Але з іншої сторони, це не страшно. Це, ну, нема. Якщо правильно робиш, я б дивлюсь по колективу, в нас зберегли ми колектив, ну, тих, які ми виявили, перехворіли в легкій формі, в формі ОРВІ, вони вийшли з імунітетом, вони готові, можуть працювати, вони зрозуміли, по крайній мірі, що ми їх не бросили, не кинули, дали якісь, ну, підтримку, і колектив вийшов трошки інший, сильніший. І імунітетом, і фізично, і психологічно. І тобто, продовжуємо. Але ж ми, хочу закликати, не треба, ну, потрібно дотримувати стандартів, не треба скривати факти. Кожен закритий факт, ну, виявлення чи не виявлення, і має бути доступність тестування. На сьогоднішній день ми стаємо перед вибором, тому що доступність тестування на ПЛР і ФА будуть тільки за гроші. Тобто, опять бізнес. На чому? На хворобі. Чому не зробити, ну, недостатньо коштів? Тобто, що важливіше, дорога чи тестування? Діти в школу йдуть. Тому я закликаю медичних працівників берегтися. Адміністратор не зможе стояти, головний лікар, над кожною медсестрою, над кожним лікарем, ну, як, вибачте, з налигачем, да, там, чи з цим, казав, де твоя маска, ну, люди мають розуміти. Як часто собі ви робите тест? Згідно стандартом, раз в 30 днів. Раніше я робив раз в 14 днів, а тепер у нас за правилом, ми робимо раз в 30 днів всім співробітникам. На превеликий жаль, це кошти особисті людей. Я не побоюся, я хотів би, ну, підняти цю тему. Це неправильно, коли медичний працівник іде на передову і має за свої гроші обстежитися. Тобто навіть все, тест він має робити за власні ми кошти? Ми робимо ІФА-тест за свої власні гроші. Це я говорю офіційно. Дяку кажучи, це дуже дивує. Це дуже дивує. От, Геннадій Петрович, з того, що ми з вами поговорили, стало зрозуміло, та й, власне, раніше це було зрозуміло, просто ви це підтверджуєте, скажімо, аргументами, фактами. Ну, робити лікар, який робить тест за власні кошти, це дуже дивно. Це ніби як його ж би мають захищати, так? А він захищає себе сам, і в цьому сенсі, в тому числі, це, ну, в голові не вкладається. Очевидно, для того, щоб щось глобально змінити, писати листи, як ви кажете, кричати або там писати смс, або звертатися, очевидно, замало. Можливо, тоді самому варто спробувати працювати в тих інституціях, які ухвалюють рішення. Ви людина-практик, ви 20 років вже очолюєте госпіталь, все життя ви в медицині, ви знаєте різні її рівні, різні її аспекти. Чи не було у вас ідеї спробувати себе десь на вищих посадах? Чи не було у вас подібних пропозицій? Дуже цікаве питання. І, в принципі, в мене дуже багато було пропозицій. Але ж на превеликий, ну я не знаю, як так складалося, що коли приходили ці пропозиції, я був в якомусь цікавому проєкті в госпіталі. Були на мене покладалися колектив, пацієнти, співробітники і, в принципі, навіть як з цією епідемією, я не міг, ну, прийняти рішення, ну, це, тобто, пропозицію і піти залишити на цей, ну, на певний період заклад. У мене були пропозиції і в Збройні сили, і, ну, і в міністерство, можна і інші не залишати заклади. Є приклади, коли, от, скажімо, Костянтин Яринич, він працював і в Верховній Раді, і продовжував працювати в лікарні. У кожного свій шлях, ну, вже по житті. І по великому рахунку, працювати в госпіталі, ми ніколи за весь цей період 20 років ми не стало не працювали. У мене кожен рік, кожен період часу був, це все одно якийсь новий заклад.
Ми через 2-3 роки оновлювалися, ми через 2-3 роки виходили на новий рівень. Ми, ну, якщо ми за ці, ну, з 2000-го там, року з простої лікарні, там, ну, просто лікарні з малим фінансуванням перейшли в сучасний клінічний центр, ну, це, ну, за цим стоїть час, роки і таке інше. У мене є така, ну, скажімо так, прислів'я, або там дві, скажу, я не можу бросити країну в критичний момент. От, не можу я, ну, бросити, ну, не міг, по крайній мірі, ну, по великому рахунку, і час показав. Ну, коли, наприклад, в 15-му році мене запросили там на таку, ну, запросили на посаду і таке інше, тут зміна влади, прийшла молода команда голови обласної державної адміністрації, війна, ми заложили і, ну, надіялися, я був важливіше. І по великому рахунку я ніколи ні про що не жалкую. Ніколи. Ну, тобто, ми підказуємо. На щастя, у нас певні моменти, наші поради включаються, входять в систему. Ви не підете в політику. Я правильно розумію вашу довгу відповідь, якщо її сумувати в одне речення? В політику? Так. Не піду. Ну, ніколи не кажи ніколи. Ну, в мене є пропозиції, я на ними думаю. Якщо я буду бачити, що мої слова йдуть як пісок, вода, ну, вода в пісок, то, мабуть, я прийму для себе рішення йти, тому що, ну, треба брати відповідальність. Не тільки так критикувати, треба йти відповідальність і, ну, і доводити, наскільки це вийде. Ну, але ж ви розумієте, це має бути система, підтримка, розуміння, ну, і таке інше. Але я вірю, що все в будь-якому випадку все буде добре або дуже добре. Ви в одному з інтерв'ю сказали, що ви людина в медицині випадково. Не було в вашій родині медиків, не дуже були раді ваші батьки, коли ви вирішили йти в цьому напрямку. Ви з 15 років почали отримати цю освіту. Але ж, очевидно, не передумали, раз 20 років ви цим займаєтеся, принаймні в госпіталі. А, ну, вже так, більше. Вже більше, очевидно. Ну, тим не менш. Непроста робота, це ясно, особливо в контексті тих всіх речей, про які ми сьогодні з вами поговорили. Чи ви би радили цей шлях своєму синові? Ну, для мене це досить таке складне питання. Чому? Тому що, звісно, я з одного моменту я йому раджу. Раджу, розказую, вчу, і він з маличку зі мною, в мене син, ну, в медицині, в полігонах, на виїздах, в проєктах. Ну, тобто він бачить, ну, цю роботу, і він чує і нічні дзвінки, і ночні дзвінки, і визова. Це все він бачить, і я йому раджу, зраджу більше з точки зору, що я йому можу підсказати, допомогти, навчити, ну, передати досвід, і може в деякихся, ну, моя егоїстична така, ну, точка зору. Але він в мене досить самостійний хлопець. Він має абсолютно право вибору, який він робить. І в нас, я дуже поважаю його думку і його вибір. І буду підтримувати, яку б він би не вибрав. До речі, він нормально здав ЗНО, і в нього дороги всі відкриті. Поступати, куди він бажає. Але ж це його має бути, як в мене свій час був власний вибір, і життя показало, що я, ну, правильно його зробив. Так і в нього має бути свій вибір, своя відповідальність. Ну, ми такі дуже, якби, демократичних сім'я поглядів, і цінимо думку, тому що йому працювати. І, ну, і розумієте, що медицина в даний час, вона недооцінена. Можливо, буде незахищена. Може бути, але ж, опять-таки, це його, те, що буде добре, те, що буде в медицині дооцінено, я чую з 1990 року, коли я прийшов фельдшером на ФАП, потім на швидку. Це я все чую і про гроші, і все буде добре, і про реформу, і про моделі, і таке інше, і про повагу до лікарів.
Мені здається, ситуація все-таки змінилась в контексті ковід. На лікарів звернули увагу. Мені здається. На яких? Я маю на увазі суспільство. От на яких лікарів звернули? На тих, хто працює. Я маю на увазі суспільство. Тільки тих, яких ковід. Люди почали бути вдячні людині в білому халаті. Пацієнти інакше дивляться. Настя, ну, зрозуміли. У нас крайності. Де ви чули слова вдячності простому сімейному лікарю, який сидить, ну, незахищений? Ну, лікарю швидкої допомоги, ну, по великому рахунку, ну, крім скарг, що не приїхав. У нас крайності в крайності суспільства. Якщо ти працюєш з ковідом, тобі держава дає й доплату, і в тебе якби є пріоритет, нагород. Ну, то, ну, а сільська медицина, ну, одиниці я вам можу назвати. Значить, повертаємося ще раз до теорії, що вам час вставати і йти в інше крісло, аби люди, як ви, могли змінювати країну, в тому числі і погляд на лікарську справу. Я вам дякую за розмову сьогодні. Сподіваюся, що не в останнє зустрічаємося. Я дуже вдячний за емоції, може бути, прошу вибачення, але ж життя воно таке. І хотів би сказати, бережіть себе, бережіть своїх рідних, тому що не завжди лікарі зможуть допомогти, не завжди лікарі можуть бути вчасно, не завжди ми володіємо тими ресурсами і знаннями, щоб врятувати життя. Буває досить пізно. Тому бережіть себе, своїх рідних. Пам'ятайте, здоров'я – це саме важливе. Це саме важливе на сьогоднішній момент. Я вам дякую.